Перший пункт цієї угоди – припинення вогню вже з 15 лютого в окремих районах Донецької та Луганської областей. В документі є чітке зобов'язання виведення всіх іноземних військ та найманців з території України вже найближчим часом. І що найголовніше, детально розписано імплементацію частини Мінської угоди щодо перекриття державного кордону. Іншими словами, має відбутися відновлення повного контролю над лінією розмежування українського та російського кордонів по всій зоні конфлікту. Державний кордон буде переданий під спільний захист українських прикордонників та представників ОБСЄ. Відбутись це має в перший день після обрання місцевої влади в зоні конфлікту. І на другому етапі, вже до кінця поточного року, українські прикордонники в повному обсязі мають відновити український суверенітет, український контроль над державним кордоном. Я думаю, що це також вперше чітко зазначені дати, і це твердження підкріплено спільною декларацією президента Франції Оланда, канцлера Німеччини Меркель, президента Росії Путіна і вашим покорним слугою. Місцеві вибори у буремних областях Сходу пройдуть після того, як в країні відбудеться конституційна реформа. При цьому жодні пропозиції російської сторони щодо федералізації та розширеної автономії Донбасу для України неприйнятні. Ми будемо робити все можливе для того, щоб подолати гуманітарну кризу і завести все необхідне харчі, медикаменти для подолання гуманітарної катастрофи, яка сьогодні є на окупованих територіях. У ході переговорів у білоруській столиці також вдалося домовитись про звільнення заручників. Вони звільняються загалом протягом 19 днів. Мають бути звільнені всі заручники. Чому 19? 14 днів відводиться на відведення важкої артилерії і 5 днів від завершення виведення артилерії до остаточного виводу всіх заручників. Перше до угоди вдалося включити пункт про доступ України та її міжнародних партнерів до надання гуманітарної допомоги. Мова йде про райони, підконтрольні бойовикам. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає. Проблемним залишається питання щодо відновлення соціальних виплат в зоні конфлікту, адже раніше керівництво держави призупинило такі фінансові надходження. За словами Петра Порошенка, соцвиплати планують відновити після стабілізації політичної ситуації.